Канюк годується швидко, по сторонам оглядається постійно. Обережний птах, пританцьовує іноді. Чистить дзьоба. Почистив дзьоба, шпак його напугав. Злякався він. Пішов в другу сторону від шпака. Це хто такий? Ого. У лісі скучно не буває. Чи вчений кот там загуляє? Чи танці спляше сам конюк? А ось і танці. Як бачимо, це вже інша локація. І макет сови дуже близько до їжі прив'язаний на гілці. І зробив на конюка враження. Конюк сприймає сову як загрозу, як конкурента. Але він не атакує сову. Він здимає крила і показує, що у нього крила більше. Хоче потягатись з совою крилами, розміром крил. Сова йому не відповідає, свої крила не показує. Але він її попереджає, що у нього крила більші. І він готов потягатись крилами. Ні, треба подумати, змінити тактику. Бо сова якась незговорчива. Ось він злітає з гілки, прольот над м'ясом. Але тут же повертається на гілку назад. Що він хотів цим сказати, я не знаю. Мабуть, спугнути сову. Знов злетів з гілки. І знову повертається. А може так більш страшний танець буде. То може він думає, що сова злякається. Але сова сидить як прив'язана. Ніякої реакції. Конюка це трохи турбує, що сова ніяк не реагує на його жваву поведінку. Але так він ще посидів з хвилину та й зник. Нічого не добився. Так м'ясо й не тронув. А на його місце прилетіла синичка. І почала дзьобати ту курку, і сова їй не заважала. Така от цікава історія.